Ранок в тимчасово окупованому Мелітополі почався неспокійно. Там о 5:15 було чутно вибух в самому центрі міста. Незаконна влада вже повідомила, що спрацював саморобний вибуховий пристрій. То що ж то було? Зараз з'ясуємо. Допоможе нам в цьому питанні Іван Федорів, це міський голова Мелітополя. Пане Іване, доброго ранку вам. Вітаємо. Так, вітаю я вас. Пане Іване, що ж там вибухало в тимчасово окупованому Мелітополі? Вже відомо, чи є постраждалі і якою була реакція окупаційної влади? Так, дійсно, зовсім не добрий ранок сьогодні розпочався у окупантів в нашому тимчасово окупованому місті. Розпочалося все приблизно о 4-й ранку, коли в місті почалися автоматні черги, а вже у приблизно 5:20 ранку по вулиці Героїв України, приблизно це будинок 67, пролунав одночний вибух, і який був досить потужним, його чуло найближчих щонайменше з десяток будинків. Нам добре відомо, що по цьому адресу проживав один з колаборантів, який працював в правоохоронних структурах. Також сьогодні вже окупаційна влада повідомила, що одна людина постраждала, її відвезли до лікарні. Наразі не будемо називати фамілію та посаду цієї людини з правоохоронної структури, а ще дані перевіряються та уточнюються. Але, скоріш за все, на одного правоохоронця стане менше і він не зможе себе більше позиціонувати як один з керівників правоохоронної структури окупаційної в місті Мелітополь. Пане Іване, а взагалі наскільки неспокійно окупантам в Мелітополі? Точно неспокійно окупантам в Мелітополі, точно вони напружені і в паніці, і думають, яким чином їм вивозити свої сім'ї або самим найближчим часом виїжджати з тимчасово окупованого Мелітополя. Але наразі ми бачимо зворотню тенденцію, і щодня наші мешканці повідомляють, що нові і нові підрозділи окупаційної армії приїжджають до тимчасово окупованого Мелітополя. Так буквально вчора повідомили мешканці про те, що до готелю Мелітополя, який знаходиться в самому центрі міста, приїхали нові підрозділи кадирівців, які заселилися в готель Мелітополь в тимчасово окупованому місті. І також ми бачимо щодня пересування військової техніки через тимчасово окупований Мелітополь з півдня через Мелітополь, яка потім рушає на Запорізьку лінію фронту. Тож, наразі, на жаль, ми бачимо тенденцію про те, що ворог панікує і не знає, що буде завтра і які команди будуть надходити завтра, але точно ще рано говорити про те, що вони біжуть з тимчасово окупованого Мелітополя. Пане Іване, днями ви говорили про те, що ворог до чогось готується, зокрема, мінує поля. Чи проводять вони цю роботу далі? І за вашими даними, за вашими спостереженнями, якою може бути ця підготовка? До чого саме? Чого вони чекають? Вони чекають, звичайно ж, контрнаступ наших збройних сил, вони чекають звільнення наших територій, і тому намагаються всіляко цьому запобігти. Дійсно, вони будують і чергові оборонні споруди, і мінують поля в населених пунктах, які наближені до Запорізької лінії фронту. Це і Енергодари, Кам'янка-Дніпровка, і Токмак, і Молочанськ, і Васильівка безпосередньо. Тож величезна кількість наших полів, там, де має рости соняшник, пшениця та інші сільгоспкультури, вони наразі перетворюють на такі мінні поля. Але також ми бачимо, що вони деякі населені пункти, які наближені до безпосередньо Запорізької лінії фронту, перетворили просто на в'язниці, на які не можна не заїхати, не виїхати. Так, наприклад, можемо говорити сіли, які є навколо Токмаку, Молочанську, Васильівки. Вони перестали з вчорашнього дня пускати тих людей, в кого немає прописки в цих населених пунктах. Тож, наприклад, мешканці Мелітополя не можуть поїхати провідати своїх близьких, рідних, які залишились в цих населених пунктах, тому що ворог перетворив ці населені пункти просто на в'язницю через те, що боїться нашого спротиву, боїться і постійно шукає якихось там диверсантів, хоча жодного знайти не може, але все, що він може зробити, це в своїх пропагандистських засобах масової інформації знімати ролики, начебто когось знайшов. Тобто аргументація головна – це те, що в тебе немає прописки і ти не можеш туди поїхати. Інших аргументів вони не надають? Звичайно ж, вони не надають, лише вони можуть одразу дивитися присутність, або наявність або відсутність татуювань на тілі, і після цього також робити ще якісь виводи. Тож фільтрація
посилена на всій тимчасово окупованій території Запорізької області. Угу. Вона посилилась віднедавна, чи вона її не послабляли? Просто щоб зрозуміти динаміку. Вона посилилась віднедавна. Ми бачимо цю тенденцію приблизно 2,5-3 тижні тому. Вона суттєво посилилась. І якщо, я вже сказав декілька разів про татуювання, якщо останні півроку вони на це не дивилися і міг виїжджати та заїжджати хто завгодно будь-яким татуюванням, то наразі знову вони навіть на Чонгарі розвертають наших мешканців і не дозволяють їм виїжджати з тимчасової окупації. Також ми бачимо, що вони посилили і терор своєю пропагандою серед наших дітей. На цьому тижні виникла чергова організація, яку вони назвали «Волонтери перемоги», яка також займається промивкою мозгів нашим дітям чергово. Пане Іване, я хочу повернутися до інформації про мінування полів. Дуже хочеться, щоб Мелітополь звільнили якомога швидше, але ми не знаємо, коли це відбудеться. Окупанти поки що там лишаються. Іде літній період, якщо вони мінують поля, а де вони збираються брати овочі, фрукти, коли вже настане сезон? Це все будуть поставки з Росії? Може, вони не розраховують. До осені там буде. Дуже на це сподіваємось. І тим паче врожай черешні також ми плануємо збирати, а не вони. А це вже зовсім скоро. Але ж сьогодні ми маємо розуміти, що окуповано більш ніж 70% Запорізької області в цілому. І ми кажемо про мінування лише при фронтової зони. І це не більш ніж 10-15% тимчасово окупованої Запорізької області. Тож, на жаль, якщо вони там затримуються, то в них буде можливість використати мільйони тонн нашого врожаю, як пшениці, так і ріпака, так і соняшника. Ще одне коротке питання. Бачив цю інформацію, що окупанти рили окопи, підчепили сибірську виразку. Скажіть, будь ласка, ця історія отримала продовження? Сподіваюсь, вони себе негарно почувають? І чи це, як кажуть, умеріла їх пил в плані копання траншей? Дві людини з них звернулися, два військових з цих окупантів звернулися до нашої Мелітопольської лікарні, а інші, по нашій інформації, сидять десь на карантині. Цих двох вже не до військових забрали кудись і відвезли. Тож навіть природа нам допомагає ліквідувати окупантів. І дякуємо і природі в тому числі. Пане Іване, ми дякуємо вам за інформацію. Іван Федоров, міський голова Мелітополя.